це сорт ранній десерт, зареєстрований сорт вишні, і він є самим раннодостигаючим сортом, сорт десертного призначення. Плоди великі, дуже смачні, дегустаційна оцінка зазвичай це 5 балів, ми виставляємо, це найвища оцінка. Зазвичай плоди мають забарвлення жовто-гаряче. В цьому році ми бачимо, сорт плоди вже дуже достигли, і вони набули такого от алого забарвлення, ну, світло-червоного забарвлення. Так? Дуже смачні плоди, вони дуже підійдуть для вирощування в приватному господарстві для споживання в якості десерту. Вони придатні для виготовлення продуктів переробки, для замороження, для виготовлення компотів, але компоти будуть не дуже забарвлені, але дуже смачні. Для виготовлення варення, через те, що плоди є дуже солодкі, необхідно менша кількість сахару для виготовлення варення. Це також є дуже економічно вигідним для вирощування. І корисніше. Так, і корисніше.